штуку, як semantic versioning. Ну, здавалося б, дуже така вже відома річ. Всі знають, всі вміють, всі бачили. Але що я до неї повернувся? Я до неї повернувся після того, як зрозумів, що ну, десь півроку тому зрозумів, що я плаваю ще в розумінні модулів, що наче вже вони там рік як існують, рік як зарелізнуті, але я сиджу і розумію, що типу, я можу зробити з модулями лише базові задачі. І коли доходить до там чогось більш складного, то я починаю тірятися. І для того, щоб там, ну, вирішив якось перевчити для себе, чи довчити, чи просто познайомитись ближче з самими модулями, я також зачепив тему semantic versioning і відкрив для себе пару нових трюків, які в собі оцей semantic versioning ховає і які бажано б знати. Особливо є там певні специфічні речі, які стосуються модулів, які теж було б непогано знати, коли з ними працюєш, бо в Go-модулів є свої особливості. Тому це більше такий, така доповідь буде на те, щоб згадати, на те, щоб довчити, в кого не довчено, хто забув, той згадає, там, хто не бачив, може познайомитися. Тож почнемо. І перша річ, про яку потрібно поговорити, це взагалі наше це. Типу, ну, ми, в принципі, хочемо писати код, і ми не хочемо думати про якісь там зовнішні інфраструктурні речі, але так виходить, що з часом, коли наш код стає складнішим, ми обростаємо залежностями, ми самі стаємо залежностями для якихось проєктів, перед нами постає цілий ряд проблем. І ці проблеми я зараз спробую трохи описати, принаймні найпоширеніші з них, і проговорити, що саме правильний підхід до вершенінгу має вирішити. Так. Значить, одна з проблем – це такі от плаваючі зміни. Ми можемо собі уявити світ, там, ну, напевно, PHP-девелопера року 2008-го, коли Git ще не був такий розповсюджений, коли там хтось вчився по якихось сайтах, таких, ну, хтось там на колінці написав туторіали, мануали, розвернув LampStack і намагається щось писати на PHP. От тоді дуже розповсюджена була практика там зайти десь той jQuery скопіювати, чи там якусь теж бібліотечку собі просто Ctrl-C, Ctrl-V, навіть з FTP сервера, без жодних версій і якихось фіксацій до конкретного релізу. І проблема може з'явитися наступна. Якщо, уявімо собі, є якийсь FTP сервер, на якому якась компанія викладає собі там, умовно кажучи, по датах бібліотеку, яку ми використовуємо. Якщо ми не будемо в себе трекати версії тої бібліотеки, коли ми просто копіюємо її собі в проєкт, то ми можемо попасти в ситуацію, коли ми скопіювали собі забаговану версію, і ми не знаємо, на яку нам назад треба відкотитися. Це одна з проблем. Якщо ще й вендор бібліотеки не трекає версії, то ми, навіть якщо він не видає різні версії бібліотеки там за якийсь певний час, а просто оновлює одну і ту саму папочку з бібліотекою кожен раз, коли випускає новий реліз, то ми взагалі опиняємось в дуже нехорошій ситуації, коли в тому наступному релізі в нас з'являються якісь баги, чи vulnerability, чи якісь зворотньо несумісні зміни, коли нам доводиться переписувати код, тому що щось змінилося в бібліотеці. От. Це така дуже примітивна проблема, вона, в принципі, вирішується системою контролю версії, якимись автоматизованими тулами. Ну і, власне, як можливе рішення, це можна релізити код по якимось там хешам комітів чи по якихось числах.
Якщо ми візьмемо за приклад, якщо ми візьмемо за версію там хеш-коміту чи якісь унікальні там UID, то ми можемо пройти ще до одної проблеми. Проблеми порівняння версій по часу. Тобто, знову, ми забуваємо про системи контролю версій. Ну, ми можемо зараз про них згадати, бо я тут згадую про таке слово, як хеш-коміти. Але ми можемо так, не думати про те, що хтось десь трекає час тих версій. Суть в чому? Якщо ми маємо ці от хеші, ми не знаємо, як посортувати правильно ті версії, версії наших залежностей, щоб викачати останні з тих, які нам потрібні. Дуже часто нам потрібно саме автоматично апдейтити версії залежностей для того, щоб усувати якісь баги і в особливості vulnerabilities. Зараз, наприклад, існує дуже багато тулів, які автоматично роблять апдейти бібліотек, які, в яких знайшли якісь вразливості. Тому нам важливо також вміти знаходити останні версії тих чи інших бібліотек. Можна сказати, що, наприклад, хеші комітів підходять, тому що в нас є доступ завжди до системи контролю версій, і ми можемо перевірити порядок тих хешів, просто реквестуючи звідти час, коли коміти були зроблені. Але насправді це не зовсім правда, бо інколи проприєтарні вендори можуть видавати вам бібліотеку, але не видавати доступ до репозиторії гіта. І взагалі можуть деліверити її як, знову ж таки, якийсь файлік на FTP-сервері в кращому випадку. І для автоматизації це доволі незручно. Тобто наступний solution, який ми можемо, який я, наприклад, міг би запропонувати, якби я думав про те, як це вирішити, то це могли б бути таймстампи або інкрементальні ідентифікатори, просто 1, 2, 3, 4, 5, 6 такої версії. Власне, певний гібрид хешів і таймстемпів використовується також в модулях зараз для там особливих випадків. Так, це ще одна проблема. Дивіться, якщо я щось говорю незрозуміло, зразу мене перебивайте, або хоча б там на середині слайду. Ну, не на середині слайду, коли я переключаюсь, можна. І задавайте питання. Так, наступне. Наступна проблема – це проблема стабільних версій. Ну, в більшості випадків, коли ми використовуємо якусь third-party libu, ми хочемо залишатися на стабільній версії. Ми хочемо, щоб нам девелопери не підсовували якісь свої пререлізи, коли там хтось щось хоче дати поганяти на альфу. Ну, в більшості випадків наша задача зробити так, щоб софтвер, який ми випускаємо, на проді не ліг через те, що хтось там в альфі щось забув потестити чи там пропустив якусь багу. Тому нам дуже важливо, щоб ці от якраз автоматичні апдейти, які відбуваються в нас в софтвері, вони не апдейтили нас автоматично до якихось пререлізних або нестабільних версій. Ну, а так як нестабільні версії є всюди, то нам треба якось теж це трекати. І це є доволі такі є серйозна загроза нашому продакшену, нашій стабільності. І одне з рішень в даному випадку може бути як маркети версії якимось там помітками. Ну, насправді ми все так і робимо, що там альфа, бета і також різні варіанти тих відміток пререлізів. Наступна проблема це зворотньо несумісні зміни. Знову ж таки, якщо ми хочемо, наприклад, проапдейтитись до якоїсь версії, або робимо це автоматично, ми можемо натрапити на таку ситуацію, коли девелопери
нашої залежності зробили зворотню несумісну зміну. Поміняли список параметрів функції, прибрали якусь структуру, перейменували філди, щось зробили приватним, і все. І ми попадаємо в ситуацію, коли нам треба апдейтити власний код через Tulip'у, або навпаки, в нас просто філяться білди на сяйці через те, що хтось щось вирішив поміняти. І в даному випадку нам треба якимось чином відмежовувати backward incompatible change і мати можливість мати апдейти або фікси, або там security фікси, незалежно від того, які зворотньо несумісні зміни робляться в нашій залежності. Це такий доволі важливий момент, бо ну, зараз я так спробую згадати, коли останній раз така ситуація була. А, добре, я потім розкажу деякі історії, які в мене були на практиці, бо вони якраз були пов'язані з такою штукою. Тобто, один з одне з рішень в цьому випадку може бути просто групування релізів залежності по певним сетам backward compatible релізів. Так, наступне. Ще є такий любовний трикутник, сам потрапляв в таку ситуацію з залежностями декілька разів, коли наша кодбаза може мати якусь певну залежність і мати ще одну залежність, яка має залежність на ту саму, що й наша кодбаза. І через деякий час, припустимо, нам треба оновити цю бібліотеку, бо нам потрібна дуже якась фіча, бо вони там або перформанс пофіксили чи ще щось. Нам треба оновитися до нової версії бібліотеки, а ми маємо конфлікт з іншою нашою залежністю, яка також вимагає цієї. І в даному випадку нам теж дуже важливо мати механізм відділення оцих от несумісних чинджів, конфліктуючих залежностей. Тобто ми маємо мати можливість тримати в своїй кодбазі дві версії одної тої самої залежності. Це теж такий дуже важливий момент, який, до речі, його модулі дуже цікаво фіксують зараз. І ще одна проблема дуже схожа, але тут навіть з backward compatible чинджами може бути проблема, це діамантова залежність. Дуже часто проблема взагалі в будь-яких випадках, не випадках, в різних аспектах програмування, особливо там, коли ми говоримо про якесь наслідування чи про делегування, то там теж така діамантова проблема з'являється. Власне, вона пов'язана з тим, що, ну, в контексті залежностей вона пов'язана з тим, що в нас дві залежності, наші дві залежності можуть мати третю залежність однакову і можуть вимагати різні їх версії. Навіть якщо ці версії backward compatible, ми все одно можемо мати проблему, коли ми не знаємо, яку з них вибрати. Ну, знову ж таки, Go-модулі вирішують цю проблему доволі цікаво. Так, по цих проблемах, можливо, в когось є на щось поскаржитись, щось додати чи щось спитати, чи зрозуміло, чи не зрозуміло? У мене теж таке було купу разів. Дуже болісно. Я розумію цю штуку. От, тому зараз поговоримо ще про семантику вершення. Особливо з нашої, ми всякими common-ліпками на проєктах. Я, до речі, про неї сьогодні згадаю. Я сьогодні про неї згадаю. А можна ще, ну, в загальному про проблеми.
раніше я бачив, що, ну, типу, коли в нас є залежності на якісь ліпки, можливо, які не використовують Go-модулі, а використовують Glide чи щось типу того, то Go-модулі не дуже валідно, ну, типу, тянули dependency тих ліпок. Зараз є щось таке? Дивись, по Go-модулях я сьогодні багато не розкажу, але я думаю, що може десь в майбутньому ще одна доповідь буде. Насправді Go-модулі значно складніші, ніж здаються на перший погляд. Там доволі багато роботи зроблено, і там є, ну, якщо отак от відкрити Go-модуль референси, трошки просто прокрутити сторінку, то ти розумієш, що там є в що забуритися. І як вони хендлять залежності, які працюють не на глайді, там є ще, грубо кажучи, на півгодини поговорити. Але в загальному я це трошки зачепив сьогодні. Дуже так поверхнево. Окей, дякую. Так, ще хтось щось? Добре, тоді переходимо до самого semantic versioning. Перш ніж я буду про нього говорити, я маю сказати, що там декілька речей. Перше, це оті проблеми з залежностями, про які я говорив, вони стосуються не завжди користувачів, не завжди залежних. Інколи вони стосуються і тих, хто ті залежності робить. Дуже часто можна то побачити і в опенсорсі, але в якихось локальних проєктах, ну, я маю на увазі більш таких комерційних і закритих, над якими ми часто працюємо там з кастомерами, дуже часто буває проблема, коли навіть люди, які розробляють залежності, потрапляють в ситуацію, коли їм треба змінювати щось під залежних. В мене декілька разів була така ситуація, коли начебто наш, ну, це було в випадку з сервісом, але з бібліотеками, можливо, те саме. Коли наш сервіс був залежністю, але до нас приходили інші команди, приходили за правами архітекторів з офіційними печатками, типу, ребята, ви маєте зробити для нас тут чинджі. Ну і це, і оця обробка залежностей для нас теж виходила такою болючою темою, але просто з іншої точки зору, з іншого погляду. Це теж такий важливий момент. Ще вступаючи до semantic versioning, давайте так, я почну з того, що таке semantic versioning, в принципі. Це певний підхід до структури значення версії. Це от, навіть можна сказати, чітка структура значення версії. І перш ніж я почну розказувати про цю структуру, я маю проговорити дві речі. Перша річ – це загальна вимога до всього софтверу, який випускається під semantic versioning, декларувати публічний API. Публічний API в цьому контексті та й в загальному, в принципі, це такий, це те, що розробник дозволяє використовувати поза межами, не просто дозволяє, а каже, що це призначено для використовування поза межами проекту, тобто все, що може використовуватися екстерналі. І semantic versioning декларує таку, ну, не вимогу, але наполегливу рекомендацію, і потім буде зрозуміло чому, обов'язково мати задекларований public API з, ну, максимально зрозумілим вмістом. В випадку, наприклад, з сервісами public API це може бути якийсь там Swagger чи Protobuf. В випадку з бібліотеками можуть бути різні варіанти. Наприклад, можна там частину API покласти, ну, не API, а частину коду покласти в package internal, а все, що може викликати користувач, там покласти просто для, ну, загальну структуру каталогу, коли ви можете просто імпортувати ті пакети. В інших випадках можна документувати public API прямо в README або в якихось окремих файлах. Я, наприклад, підтримувався ідеї все ж таки використовувати package internal, принаймні для бібліотек. Тоді вони не будуть підтягуватися Go-модулями, і
ніхто не буде використовувати ваші. Ніхто не буде використовувати ваш код, який ви не призначали для зовнішнього використання. Так, ще одна річ, яку я маю сказати, це теж така більша рекомендація, ну, але вона рекомендація / вимога. Коли робиться будь-яка зміна в ваш код, в ваш сервіс, бібліотеку, whatever, semantic versioning має мати нову версію. Тобто це має бути новий реліз. Це декларує не тільки semantic versioning, це декларує ще там деякі принципи побудови компонентів. І дуже важливо, власне, зробити от такий формальний реліз і зафіксувати різницю між там, версією, в якій ви там десь поставили крапку в рідмішці і не поставили крапку в рідмішці, бо це інколи буває дуже важливим моментом, особливо під час дебагу чи ще якихось речей. Тобто це от дві такі речі, які важливо запам'ятати при роботі з semantic versioning. У вас має бути публічний API, і кожна зміна має мати наступну інкрементну версію. Ну, але не завжди інкремент. Так, переходимо тепер до структури. В більшості випадків, коли ви зайдете там на якісь сайти, які будуть пояснювати, що таке Public API, ви будете бачити, що вони пояснюють цю частину. В деяких випадках вони пояснюють оцю частину. Але насправді semantic versioning виглядає отак. В ньому немає нічого страшного. Тут насправді навіть я трохи винен в тому, що воно виглядає так страшно. Але давайте розберемо кожну частинку детально і обговоримо. Я трохи пізніше розкажу, як воно структурується, з чого воно складається. Перші три цифри знають навіть люди не з нашого професійного середовища. Це три цифри версії: мажорна, мінорна і патч версії. Також в нас після дефісу йде пререлізна версія, і тільки після пререлізної версії може йти ще build metadata. Про ці частини зараз окремо так поговоримо. Значить, особливості мажорної версії. Тут якраз чому важливий цей публічний API. Мажорна версія інкрементується на 1, коли ми робимо зміни в публічний API. Тобто можна сказати, що backward incompatible зміни – це такі зміни, які змінюють публічний API таким чином, що його вже не можна використовувати так, як раніше. Тому і важливо насправді декларувати публічний API. Це нам дозволяє якраз вирішити ту проблему, що ми це дозволяє нам сегрегувати зміни до публічного API і зміни до якихось, ну там, умовно кажучи, багфікси чи якісь backward compatible зміни. Тому мажорна версія тут має отаку от основну функцію. Нульова мажорна версія – це стартова мажорна версія, тобто ви починаєте завжди з версії типу 0.1.0, як правило, нульова або 0.0.1. І, як правило, нульова мажорна версія – це версія, яка дозволяє в собі тримати backward incompatible changes. Тобто, в випадку, якщо ми ще не випустили версію номер 1, ми можемо в ній робити все, що завгодно з нашим API. Але як тільки в нас, ну, по-хорошому має бути так, що як тільки в нас з'являється перший користувач, ми маємо випустити версію 1. І кожен раз, коли ми будемо змінювати public API, цю версію 1 ми маємо інкрементувати на одиницю. Отак. Це стосовно мажорної версії. Мінорна версія. Мінорна версія інкрементується завжди, коли інкрементується, не інкрементується, а так,
Все правильно кажу. Мінорна версія інкрементується завжди, коли ми робимо якісь функціональні зміни, які є backward compatible. Тобто, якщо ми нікому нічого не ламаємо, ми додали там умовну структуру, метод, функцію, якусь константу додали, і ну, ми чітко розуміємо, що ні в кого жоден код не зламається, то ми можемо сказати, що ми робимо backward compatible change, і ми маємо інкрементити тільки мінорну версію. В випадку, коли ми вже зробили backward incompatible change, ми інкрементуємо мажорну версію, мінорна версія має стати нулем. І ще одна особливість мінорної версії – це те, що вона має інкрементитися, коли ми деприкейтаємо якийсь функціонал. Наприклад, ми кажемо, що там з цього… Ну, до речі, з версії Go 1.16, а це буде якраз мінорна версія, буде деприкейтнуто пакет EOUtil. В версії, наприклад, 1.4 був деприкейтнутий пакет syscall. В чому особливість? Deprecation не означає видалення, deprecation означає, що з цього моменту, будь ласка, не використовуйте цей пакет. Бо з наступною мажорною версією ми його видалимо. І якраз з наступною мажорною версією його можна буде вже видалити. Хороший тон – це коли ми якоюсь мінорною версією маркуємо функціональність deprecated, а на мажорній версії ми вже ту функціональність видаємо. Це хороший тон, але це не таке вже й обов'язкове правило, яке я знаю. Отак. І третя версія, третє число в цьому нашому, в цій нашій трійці. Третя версія – це патч-версія, яка випускається завжди, коли ми робимо якісь фікси. Власне, ми можемо робити рефакторинг, ми можемо робити якісь баг-фікси, security-фікси, можемо апдейтити наші dependency так само, але ми не змінюємо ані public API, ані додаємо до того public API щось нове. Тобто, отака от у нас є патч-версія. Хоча, якщо ми там робимо, наприклад, якісь performance-фікси, і вони дуже-дуже сильно впливають на там, швидкість роботи або на наші SLA, які є для public API, то ми можемо інкрементити мінорну версію. Тобто, якщо змін вже настільки багато, що патч-версію то назвати неможливо, ну, тут просто воно має бути таке, як gut feeling. Типу, відчуваєш, що це вже мінорно, що тут вже дофіга всього, і це може зробити імпакт на користувачів, то це може бути вже мінорна версія. Але, як правило, всі фікси – це йде патч-версія. І вона так само, як і мінорна версія, сітається в нуль, коли мінорна версія змінюється. Тобто, навіть якщо в нас змінюється мажорна версія, навіть якщо змінюється мінорна версія, патч-версія завжди сітапається в нуль. Отак. Ну, я думаю, з цією схемою більшість з нас знайомі вже давно. І не тільки з нас, і дуже багато людей з нею знайомі, але я вважаю, що ці от речі задекларувати теж дуже, дуже непогано, дуже корисно для нас. Є якісь питання по цих трьох версіях, бо далі буде трохи складно. Може, ремарки? Тут все ясно. Окей, я сподіваюся. Добре, тоді підемо до більш таких складних моментів. Значить, в нас є пререліз версія. Пререліз версія в нас – це все, що йде після дефісу, після трійці major-minor patch. В пререліз версії є декілька особливостей. Перше, пререліз версія може бути не обов'язково backward compatible з попередньою мажорною версією і з наступною мажорною версією. Умовно кажучи, якщо ви маєте таку версію 1.04 альфа, то
вона навіть не так, якщо б тут, наприклад, двійка стояла. Давайте, може, я спробую на цьому. О, 2, 3, 5. Якщо ми, наприклад, випускаємо пререлізну версію до версії 2, то вона не буде, вона не обов'язково буде backward compatible з версією 1, і вона не обов'язково буде backward compatible з версією 2. Вона взагалі не підпадає під якісь compatibility requirement. Це просто, умовно кажучи, випущений білд, який ви можете взяти і потестити. І ніхто вам не гарантує, що після, що в цьому білді нічого більше ніколи не поміняється. І навіть після того це може бути все та сама там версія 2. Далі, пререліз версія опціональна, так само як і build metadata. Вони обоє можуть бути скіпнуті, якщо вони не потрібні. Ну і в більшості нормальних версій вони не потрібні. Її формат дозволяє аж два типи значків. Це мінус і крапка. І цифри і букви. Великі і маленькі латинські. Тобто, ну, приблизно як тут. Структура цього пререліз версії, вона зараз. Структура пререліз версій, вона декларується, ну, можна сказати, описується оцима крапками. Крапки розділяють між собою ідентифікатори, так звані ідентифікатори. Тобто в даному випадку в нас є окремий ідентифікатор альфа, окремий ідентифікатор 2 і окремий ідентифікатор late night. Зауважте, що дефіс після першого дефісу, який іде, який відділяє патч-версію від пререлізної версії, він вже просто рахується як звичайна буква. Тобто він нічого не розділяє. І late night це фактично один цілий ідентифікатор. Числові ідентифікатори завжди сприймаються, ну, мають сприйматися різними тулами як число. Ну, ясно, що буквені ідентифікатори мають сприйматися як слова, але якщо там є і літери, і числа, то воно також буде сприйматися як слова. Для чисел також працює правило, що вони не можуть бути, вони не можуть починатися з нуля. Тобто не може бути числом 2, але може бути рядок 0, А, Б, С, Д, Е, умовно кажучи. Тому треба бути трошки обережним з всякого роду кодуваннями і такою штукою, яка може вам видати число, яке там буде на початку мати нулі. Тоді ця версія може бути невалідною. Я впевнений, що це дуже рідко трапляється, але якщо комусь треба буде таким чином помічати пререлізні версії, то можете попасти в неприємну ситуацію. І також оці частинки, як тут також показано, оця от версія, наприклад, вона невалідна, тому що ідентифікатори між крапками не можуть бути пусті, хоча вони можуть мати значення 0. От так. Це пререлізна версія. Build metadata дуже схожа за форматом. В принципі, має той самий формат, але їй там дозволяється трошки більше. Тобто там можуть бути всі нулі, наприклад. Нема того правила для нульових ідентифікаторів. Її основна суть build metadata в тому, що вона не сприймається взагалі при порівнянні двох версій. Тобто версія 1.0.4 і оця версія, вони абсолютно однакові. І, ну, наприклад, я знаю, що є одна Python ліба, яка при порівнянні отакої версії з метадатою і звичайної версії 1.0.4, вона каже, що вони equal. І коли, ну, і там, наприклад, функціонал, який має видати більшу чи меншу версію, він просто кидає exception, коли ви намагаєтесь їх порівняти.
От таке. І взагалі з такими версіями треба бути дуже обережними, бо якщо ви, наприклад, випустили собі, там, умовно кажучи, в гіті повісили два тега, один з такою версією, один з метадатою, то, ну, Go-модулі там ще зроблять певну магію для вас, але інші системи, інші тули для контролю dependencies, вони можуть, ну, скажімо так, на вас відсваритися. Тому з тим треба бути доволі обережним. Взагалі, метадані, ну, я не впевнений, чи вони дуже потрібні для використання. Наскільки я розумію, Go-модулі, в принципі, метадані не сприймають і відкидають їх кожен раз, коли, ну, з того, принаймні, що я тестив, вони просто перезаписують своїми так званими псевдоверсіями. Також build metadata опціональна, і до неї такі самі вимоги стосовно пустих ідентифікаторів, як і до пререлізної версії. Що треба сказати? Тут build metadata завжди має йти після пререлізної версії. І от в даному випадку ми бачимо, що тут ша і мінус. Оце не пререлізна версія виходить, а це просто частина build metadata. Якщо ми хотіли поставити сюди пререлізну версію, то вона мала піти отут між патч-версією і цим плюсом. Також маю зауважити, що обидві не можуть бути пусті. Тобто після плюса має йти хоч щось, і отут після мінуса має теж йти хоч щось. Якщо вони пусті, то версія рахується невалідною. Так, по цим є питання? У мене лише питання. А є така сутність, як реліз кандидати? Чи воно підпадає під пререлізну версію? Я так розумію, що так, але це просто термінологія на сементі першої. Угу. Ну, тобто це можна, от, про реліз версію можна сказати, що це реліз кандидат. Ну, і, то есть, і воно може, типу, не бути backward compatible не з тим, не з іншим, так, як ти казав. Ну, тобто альфа, бета, ці версії, які виходять, так, вони можуть бути не backward compatible. Ну, але зрозуміло, що вони хоч в чомусь будуть схожі. Це не значить, що, типу, сьогодні ми заделіверили, там, в нас був, я не знаю, база даних, потім це якийсь месенджер, а потім знову база даних. Типу, такого не буде. Але просто бачив оце твіт, оце вийшов реліз-кандидат Go 1.16. Mm-hmm. Там вони закликають ранити на продакшені, баги створювати. А, ну, типу, тут ще... Тут є особливості, бо я ще навіть до Go, коли доберуся, я скажу про ці речі всі. Соно семантик вершин. Добре. Ще щось по цьому? Я розумію, що тут доволі багато всяких значків, крапок і тире. Зараз буде навіть трохи більше, але воно таке є. Добре. Йдемо далі. Власне, всі ці версії треба порівнювати якимось чином, і ну, порівняння для мажорної і мінорної патч-версії вони доволі прості, а от з пререлізом є певні особливості. Власне, як в нас порівнюються ці версії? Ну, для протоколу скажу, що мажорним, щоб в них йде порядок по старшинству, мажорне, мінорне, патч, пререліз. Власне, я думаю, ми всі вміємо порівнювати мажорну, мінорну патч. Тобто спочатку ми порівнюємо мажорну, якщо вона більша, то більша версія, якої вона більша, потім мінорну так само, і потім патч-версію. Пререліз версії мають одну особливість в порівнянні, коли ми маємо там мажорну чи мінорну. Тут ви можете бачити таке порівняння. Версія 1.0.0 більша за версію 1.0.0 альфа. Це завжди буде так. Ну, це, власне, зроблено для того, щоб ви показали, що в нас тут є реліз, значить, 1.0.0 альфа.
І за ним там десь через кількість альфа-релізів, бета-релізів в нас з'явиться реліз 1.0. І в такому випадку в нас будуть вони посортовані в такому хронологічному порядку. І плюс буде зрозуміло, що це альфа-реліз саме от того, того самого першого. Далі по прикладах. Чому було, до речі, важливо для прореліз версії, що 11-та, що бачу, то читаю. Чому для прореліз версії було важливо, що числові ідентифікатори розглядаються як числа, бо вони будуть і порівнюватися як числа. Тобто, якби вони порівнювалися як рядки, то 11-та версія була б менше за другу, бо двійка в ASCII таблиці більша. Тому в даному випадку в нас є таке от правило, що в нас є що числові суто числові ідентифікатори, вони порівнюються як числа. Якщо в нас числа є частиною рядка, або числа порівнюються. Трохи далі зробимо. Якщо числа є частиною рядка, то вони порівнюються як звичайні літери. Ну, четвірка, вона більше за 11. Ну і зрозуміло. Також числа завжди менші за будь-які літери. І при тому маленькі літери більше за великі літери. Як би то дивно не звучало. Тому версія, яка починається, ну, пререлізна версія, яка починається з маленької А, вона буде більше за пререлізну версію, яка починається з великої А. І також пререлізні версії довші, з довшим ланцюгом цих от ідентифікаторів, вони будуть більші. Тобто, чим більше в нас ідентифікаторів, тим більше в нас буде врахуватися версія. Але треба врахувати, що якщо тільки попередній ідентифікатор рівний, тобто в нашому випадку, в цьому прикладі, бета і бета, перші частини пререлізного ідентифікатору рівні, тому ми порівнюємо їх спочатку за довжиною. Ми бачимо, що тут у нас є ще один ідентифікатор, ідентифікатор 2, а тут в нас його нема, тому ця версія стає більшою. Якби тут був, там, наприклад, ідентифікатор 3, то тоді ця б стала більшою. Якось так. Здається, я сказав про порівняння все. Ви мені скажіть, це хоч зрозуміло чи не зрозуміло? Так, зрозуміло. Так, зрозуміло. Окей, добре. Тоді це, в принципі, більшість матеріалу, яка є по semantic versioning, по самій структурі тої от версії. Але є певні особливості ще з Go модуль версіями. Справа в тому, що не дивлячись на те, що Go модулі говорять, що вони використовують semantic versioning. Semantic versioning сам, ну, якщо почитати там специфікацію, то там пишуть, ну, типу, ребята, є оцей формат, це він. Все решта, ну, це, типу, певна інтерпретація. І semantic versioning в Go-модулях – це все ж таки інтерпретація. Це певна імплементація конкретно зроблена під Go. Перша різниця між Go-модулями і стандартним семером в тому, що в Go-модулів обов'язковий префікс V перед кожною версією. Semantic versioning стандартно не дозволяє прибирати нульові, мінорні і патч-версії. Go-модулі це дозволяють. Вони вважають, що це абсолютно валідні версії. V1, будь ласка. Build metadata не те, що не сприймається, вона замінюється на так звані псевдоверсії. Я зараз не буду зупинятися на тому, що таке псевдоверсії. Я просто розкажу, з чого вони складаються, але я не буду говорити, як вони потім
формується, бо це ще там дуже-дуже-дуже великий момент. Вони себе по-різному поводять в різних випадках. З чого вони складаються, власне? Псевдоверсія — це завжди пререлізна версія. Зауважте, пререлізна версія не вважається backward compatible, тому краще не дозволяти пререлізну версію, не дозволяти використовувати пререлізну версію гомодулям. Краще якраз випускати щось під самвером, ну, під власним, я маю на увазі. Тобто заповнювати повністю і правильно мажорну, мінорну і патч-версії. Отже, псевдоверсії в гомодулях, ви, я думаю, їх всі дуже багато бачили, це пререлізні версії. Перша частина яких це є таймстемп коміту, який був зроблений. Це таймстемп коміту, який ми витягуємо собі як залежність. І друга частина це власне його хеш. І все. Це є псевдоверсія. Але там з ними є ще певні особливості, особливо коли в нас тут стоїть вже не три нулики, а там якісь вже є цифри. А ще цікаво, вони себе починають поводити, коли робиш псевдоверсії, коли в тебе є пререлізна версія, і там ще псевдоверсія з'являється. Власне, вона може з'явитися так само, коли ми створюємо, коли ми маємо якусь білд-метадату. Тому її краще взагалі не використовувати для версії, щоб не з'являлися отакі от артефакти. Щоб не з'являлися пререлізні версії. Знову ж таки, наголошую на тому, що вони backward incompatible. От, і якщо ви не хочете випускати постійно backward incompatible компоненти, то краще навіть метадату не використовувати. Але для метадати є одне виключення. Це, власне, таке от значення. Це значення вживається, коли не використовується convention, naming convention для модулів. Справа в тому, що Go-модулі ну, не те, щоб вимагають, але рекомендують називати, давати шлях модулям версії вище першої, додавати до них суфікс з цією версією. Тобто, ну, часто можна там, от, я думаю, всі точно бачили YAML V3, YAML V2. Суть в тому, що коли ми випускаємо наступну мажорну версію, в Go-модулі в назві модуля має з'явитися слеш, V і номер мажорної версії. Це такий загальний реквайрмент. Коли цей реквайрмент не... коли цей реквайрмент не виконується, то в Go-модулях з'явиться отака от incompatible версія. Ну і, власне, ми самі можемо її туди поставити. Так, ну і про build-метадату я вже сказав. Ну і це, власне, все. Я не знаю, я вклався, не вклався? Ні, не вклався, блін. На цьому все. Я ще можу, якщо в нас там є трохи часу, розказати пару історій з цих... поневірянь по семантик вершінгу і вершінгу бібліотек взагалі, але спочатку я хочу почути питання, фідбеки, скарги і пропозиції. А, я вибачаюсь, тут ще три лінки, я їх вам скину в чаті трошки пізніше. Три основні лінки — це SMWareOrg, ну, дві основні. Це SMWareOrg, тут специфікація семантик вершінгу, ще референс на Go-модулі. Важливо читати референс, а не туторіали, бо в референсі там значно більше інформації, туторіали дещо приховують. І тут я підготував пару тестів, на яких можна просто поклацати, потестити, як працює порівняння semantic version і які версії є валідними, які невалідними. Я ці лінки зараз закину в чат якимось чином. Отак. Питання.
Привіт, у мене є питання з приводу того, як ви вирішували проблему з декількома версій одної ліби. Ага, декілька версій одної ліби. А тут є особливість з модулями. Справа в тому, що модулі, от чому, власне, є важливою річ про... чому важливо є оце от правило використання версії, не використання версії, ставити суфікс там B2, B3 чи B4. Справа в тому, що Go-модулі можуть утримувати більше, ніж одну мажорну версію бібліотеки в вашій кодбазі. Тобто, якщо у вас, умовно кажучи, є мажор, є там компонент, який залежний на мажорну версію бібліотеки V1, а інший компонент на мажорну версію бібліотеки V2, то ви можете залежати від двох одночасно, навіть в одному файлі. Отак воно і вирішується. Чому важливо дотримуватися semantic versioning? Бо Go-модулі це підтримують, і Go-модулі дають оцей функціонал для розділення. Отак. Я нормально пояснив чи ні? Так, так, дякую. Так. Також ще маю обмовитись, що в Go-модулі є така особливість, вони, в них є такий алгоритм, ну, я вважаю, що для того алгоритму назва це прямо ж занадто, але він називається Minimum Version Selection. Штука в тому, що для всіх версій, окрім мажорних, тобто для, ні, навіть не так, для мінорних версій, Minimum Version Selection – це алгоритм, буде, от якщо є там одна залежність в декількох компонентів, і от повернемось до цієї діаграмки зараз, де воно, до Diamond залежності. От якщо в такому випадку ви маєте там дві бібліотеки, які залежать на дві різні мінорні версії, то буде обрана найбільша мінорна версія. Про патч версії взагалі мовчу. Там, якщо я пам'ятаю, то вони апдейтяться, якщо я правильно пам'ятаю, вони апдейтяться автоматично. Тобто патч версії, хоча ні, ні, брешу, не автоматично. Але вони все одно по алгоритму цьому Minimum Version Selection, вони будуть апдейтитися до найвищої, яка вимагається залежностями. Тобто, якщо тут от в DB Connection Library в модулі прописано «дай мені версію 1.3», а тут 1.7, то буде вибрано 1.7. Отак. Це ще один такий важливий момент. І, власне, у мене з ним теж була певна, були певні проблеми. Ще питання. Окей. Тоді, якщо ви не проти, я ще розкажу пару ситуацій, які в мене були. Перша, це те, що Настя згадувала про Common Lib. Була проблема, пов'язана з тим, що в одній бібліотеці знаходились, здається, логер і скедюлер, який працював з Zookeeper'ом. І в якийсь момент, ну, ніхто, ясно, в тій лібі не мав, не використовував semantic versioning. І в якийсь момент до нас прийшли і сказали, ребята, тепер ви маєте перейти на новий логер, бо ми вас, бо ви вам, вам заблочимо всі релізи. Ну, ми вирішили, добре, давайте зробимо. І коли ми почали переходити на новий логер, я побачив, що в нас, що та версія логеру, вона також в собі містить, та версія бібліотеки з потрібним нам логером, вона містить backward incompatible change в
в той скедюлер, який працював з Zookeeper'ом, і нам треба знову робити зміни, нам треба ще й робити зміни до того коду, який використовує скедюлер. І це була доволі серйозна проблема. Якби використовувався semantic versioning, то тоді цей логер мав би нову мажорну версію. І ми завдяки його модулям могли би то все розділити. Але в тому репозиторії я впевнений, що і досі semantic versioning не використовується, або не використовується правильним чином. Але якби він тоді був, то нам було б значно легше все поміняти. І не довелося б лайнити зайвий раз якимось... Ну, умовно кажучи, там поміняли конструктор, там пару параметрів додали, пару параметрів, не параметрів, пару значень додаткових почали вертати з того конструктора, і ну, мені було дуже весело. Хоча нам тоді вистачило чи розуму, чи удачі повністю ізолювати залежності. І змін було не дуже багато. Ще одна ситуація в мене була відносно недавно. Це ситуація була пов'язана з неправильним використанням semantic versioning. Справа в тому, що в мого кастомера є теж такий... Є такий репозиторій, в якому збираються всі протобафи, які є в нього в інфраструктурі. Всі протобафи згенерені для всіх сервісів. І ну, можна собі уявити, що це один здоровезний такий моток public API. І справа в тому, що коли оцей протобаф релізиться, нова версія, то там інкремент іде не мажорною версією, бо все ж таки зміни в public API, там щось повідламується, а інкремент патч-версії. Я коли починав піднімати проект, я побачив, що в мене є в моєму коді залежність на версію умовно 250, а є ще одна залежність моя, яка залежить на той самий протобаф, але в нього там версія 350. Ну, приблизно півроку ніхто нічого не апдейтив. І я попав в таку дуже неприємну ситуацію, коли мені доводилося... Ну, а той алгоритм, про який я казав, Minimum Version Selection, він автоматично підгружав тільки версію 350. А з версією 350 мій код не працював вже. І ну, мені доводилося це якось вирішувати. Я вчора намагався згадати, як я це вирішив, і щось мені пригадується, що я просто видалив ту другу залежність, бо вона там не дуже потрібна була. Отаке. Отаке теж буває. Тому semantic versioning треба використовувати правильно, щоб нічого не щоб потім до вас не приходили скаржитись інші люди. Ну що, complaints, suggestions. Чи всі вже хочуть бігти? У мене лише одне маленьке питання ще є. Чи хтось юзає реплейси? Ну, і як ви до цього ставитесь взагалі? Ну, то нормально, тільки треба ж не цей. Ну, в мене юзається в проєкті, в принципі, проблем з тим багато нема, але коли... Взагалі, синтаксис реплейсів треба ще знати. Бо він специфічний. Плюс треба там ще враховувати всякі приколи з GoSamDB і з GoProxy. У мене теж там ну, були проблеми з проєктом, коли я його сетапив. От, але в принципі, ну, юзати можна, але тільки осторожно. Я такий просто як хінт скажу, що реплейси можуть вказувати навіть на ваші якісь локальні папки на локальній машині. Ну, тому там є якісь свої приколи, і там треба добре знати, як влаштовані його модулі, як вони взагалі цю штуку парсять. Не хочу зробити ще одну доповідь по модулям, виглядаєш, ти вже непогано з тим розібрався. Хочу, я і збирався з самого початку це робити, але ну, типу, там стільки матеріалу, що там я зараз годину майже говорю, а там типу, можна просто кожен день пару тижнів говорити на цю тему. Там дуже багато всього. Ну, я прям сапорчу цей реквест.
Можна. Супер, ми тобі дуже дякуємо. Дуже цікаво було.